В Україні існує Міністерство тимчасово окупованих територій, так, і воно займається також питаннями Криму. Яку ви оцінку можете дати діяльності цього міністерства? По-перше, як представник кримсько-татарського народу, так, як очільник меджлісу кримсько-татарського народу, і по-друге, як представник законодавчої гілки влади України, як народний депутат? Ну, дивіться, я не думаю, що я зараз вам зможу дати якусь таку остаточну оцінку чи об'єктивну оцінку, але не хотів би, щоб у когось складувалося таке враження, що я якимсь чином хочу відійти від питання. Да. Ні, я відповім. Я просто хочу сказати про те, що і це особливо в українських умовах. Яке би ви не створювали нове якесь утворення, ви обов'язково, як кажуть на берегу, маєте говорити все. Не просто, знаєте, демонстрацію цілів і завдань, а просто особливо повноваження. І особливо, я ще раз хочу сказати, в українських умовах. Так сталося, що з моменту утворення це міністерство практично має гроші лише на своє утримання. І дуже багато тих планів, які ми пов'язували з цим міністерством, я не можу сказати, що воно не виконується лише за того, що там є недбалі люди. Ні, я цього не можу сказати. Тим більше ми знаємо, що і міністр досвідчена людина, і там є люди, які представляють Крим. Там є Курчі, там є Макренюк, там є ще декілька людей, які, можливо, і більше, я не всіх знаю. Але хотів би сказати про те, що, давайте скажу так, що поки Крим не сидить в головах кожного урядовця і кожного очільника, починаючи з найвищої посади в Україні, я думаю, що окреме відомство, воно не зможе просто переламати чи перейти через ці гори. Я виходжу з того, що ми тільки що обговорили про Конституцію, ми говорили про військовий підрозділ. Це все говорить про те, що дуже багато управлінців, вони просто, Крим тримають тільки за того, що, можливо, за того, що президент нерідко говорить в своїх виступах, і тоді міністр якийсь теж там повторює. Але такого, щоб кожне міністерство, я просто запевнюю, що дуже багатьох міністерств, в тому числі, здавалося б, дуже далеких від таких сфер, як окупація, деокупація чи війна, в них є дуже багато завдань для того, щоб їх починати сьогодні вирішувати. Починаючи від екологічних питань, і особливо екологічних, і завершуючи питаннями Міністерства освіти. Це сьогодні треба готувати програми навчальні, підручники для кримсько-татарської школи, для української школи в умовах Крима. Можливо, там сьогодні треба продумувати питання, пов'язані з забезпеченням юридичним прав людей після того, як буде якийсь перехідний період. Вже сьогодні треба чітко знати норми, яке буде відношення держави до людини, яка напряму колабораціонувала з окупантами і яка, скажімо так, приймала участь, скажімо так, в якихось репресіях, гоніннях проти прав людини. І що ми будемо, яка буде наша позиція проти, я не знаю, вчительки, яка дійсно по російських програмах вчила дітей. Оці всі питання, вони мають бути, просто суттю, вони мають бути всечасно в діяльності міністерств відомств. І поки уряд цю ситуацію не переломив. І тому окремо говорити, що Мінтод, скажімо, на тлі того, що всі працюють добре, а Мінтод погано, я це не можу сказати. А якщо